Давайте зараз послухаємо, що про це скаже радниця заступника міністра оборони України Богдана Ярова, яка доєдналася до нашого ефіру. Пані Богдано, вітаємо вас. Дякую, що доєдналися. Хотілося б послухати вашу позицію. Знаємо, що ви, мається на увазі Міністерство оборони, подало заяву про визнання міністерства потерпілою стороною. От про це хотілося б поговорити. Що буде далі? Хочемо почути вашу позицію. Будь ласка. Вітаю студія, вітаю Україна, вітаю телеглядачі. Так, це відкрита справа ДБР по одному з підрядників Міністерства оборони за попередні періоди. Да, це періоди якраз, коли тилове забезпечення було в закритих договорах до ProZorro. І це періоди 22-й, початок 23-го року. В зв'язку з тим, що одна з компаній, як афілювана до Гринькевича, не будівельна компанія, а афілювана до Гринькевича, виграла один лот на харчування на перший квартал, нами було прийнято рішення, в зв'язку з тим, що у них арештовані і активи, і арештовані рахунки, і у нас є переписка, ми зв'язувалися з ДБР з цього приводу. Прийнято було рішення розірвати договір, в зв'язку з тим, що вони просто ставлять в таку ситуацію Збройні Сили, ну, таку загрозливу. І ми оголосили 16 числа процедуру нового тендеру на харчування. На сьогоднішній день та область, яку постачала афілована компанія Гринькевича, її підхопив інший постачальник, збіяв в продуктах харчування, підвозу продуктів харчування немає. Так, Міністерство оборони подало заяву щодо доєднання до справи в якості потерпілого. І будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися під час дослідження цієї справи. Ми ж не, скажімо так, на органи слідства, ми можемо тільки констатувати якісь факти, можемо говорити про свою позицію і говоримо про неї відкрито. Пані Богдано, ну от якщо ви хочете, щоб вас визнали потерпілими, це говорить про те, що, напевно, задали шкоди з одного боку, а з іншого говорить про те, що ви не хочете, щоб Міністерство оборони сприймало як, ну не хочу сказати соучасника, а от як одного з тих, хто в ціпочці якийсь стоїть. Можливо, внутрішню перевірку проводили щодо того, хто може бути причетним до цієї схеми. Ну, теоретично, зрозуміло, ми говоримо про теоретичні речі зараз, рішення суду ще немає. Які результати цієї внутрішньої перевірки? Дивіться, договори з компанією Гринькевича були з 19-го року. Тобто це така довга історія взаємовідносин Міністерства оборони з, скажімо так, з сімейним бізнесом Гринькевича. Тому що багато компаній, не засновних там Гринькевича, а афілійованих, вони є постачальниками Міністерства оборони по різним напрямкам. З 19-го року це були послуги по будівництву, але от на початку 23-го року для мене також було несподіванкою, але в закритих процедурах, в закритих торгах компанія будівельна взяла контракти на постачання одягу. І одяг цей заарештований ДБР. І, до речі, саме за те, щоб зняли арешт з одягу, я так розумію, Гринькевич давав взятку. Нехай слідчі органи розбираються, ще раз кажу, всі необхідні документи, які потрібно було подати, Міністерство оборони подало. Подало заяву на приєднання до справи в якості потерпілого. І давайте все-таки будемо чесними. Ті люди, які підписували договори, ті люди, які їх укладали і віддавали такі тендери не українським виробникам, да, а віддавали будівельній компанії, яка завозила з Туреччини, і підтримували економіку Туреччини, економіку України, от вони нехай несуть за це відповідальність. Тому Міністерство оборони прийняло таке рішення доєднатися до справи в якості потерпілого. Так. Пані Богдано, дуже вам дякуємо за те, що готові комунікувати такі питання, досить чутливі для Міноборони. Богдан Ярова, радниця заступника міністра оборони України.